Бажаю здоров'я, шановні українці, українки. Сьогодні передусім наша вдячність кожному воїну Державної прикордонної служби України. Сьогодні їх професійний день. Це тисячі фахових воїнів, дійсно хоробрих людей, які не лише захищають наш державний кордон, але й разом з усіма силами оборони та безпеки України б'ються на фронті. В тому числі на найбільш гарячих напрямках. І б'ються дійсно героїчно. Дякую кожному солдату, сержанту, офіцеру та генералу Державної прикордонної служби України. Усім підрозділам, які знищують окупанта та оберігають наші громади у прикордонні від російських терористів. Кожна знищена російська ДРГ, кожен відбитий російський штурм – це наближення того дня, коли дійде навіть до божевільних в Кремлі, що їм не зламати Україну. Я хочу зараз особливо відзначити підрозділи та воїнів нашої Державної прикордонної служби України, які саме цими днями, цими тижнями проявили себе в боях. Луганський прикордонний загін, бригада «Помста» і особливо сержант Антон Кирилов, старший сержант Василь Лусків та старший лейтенант Сергій Незговоров. Я дякую, хлопці. Донецький прикордонний загін, солдати Ярослав Федоренко та Денис Яблінський, старший солдат Олег Зімірський. Дякую, південь нашої держави. Воїни Херсонського прикордонного загону, солдат Сергій Троценко, сержант Юрій Швець, старший сержант Антон Канівець. Дякую. Бердянський прикордонний загін, особливо сержант Дмитро Мануїлов та старший лейтенант Сергій Перетятко. Молодці, наші воїни прикордонної служби з підрозділів морської охорони. Дякую всім вам, а особливо заслуговують вдячність матрос Артем Назаренко, старший матрос Валерій Луценко, головний старшина Юрій Петрик та лейтенант Антон Конученко. Також Чернігівський прикордонний загін, воїни якого воюють на Новопавлівському напрямку і дійсно результативно. Солдат Анатолій Романченко, штаб-сержант Костянтин Мельничук, головний сержант Денис Бортний. Дякую вам за хоробрість, хлопці, та усім вашим побратимам. Напередодні я підписав і кілька указів щодо Державної прикордонної служби України та її воїнів, відзначив званням Герой України майстер-сержанта Олега Пришневського та підполковника Дмитра Олексюка. Дякую, хлопці. Також підписав указ про відзначення державними нагородами, Хрестом бойових заслуг, орденами 271 воїна-прикордонника. Також підписав закон України про збільшення штатної чисельності Державної прикордонної служби. Це відзнака державою вашої ефективності, воїни, у захисті України, нашої незалежності, життя наших людей. Дійсно, ефективні структури у силах оборони та безпеки України заслуговують на нарощування і поширення їхнього досвіду в інших елементах нашого війська. Сьогодні було протягом дня багато нарад саме на військову тематику щодо ситуації на фронті, наступальних дій окупанта і наших дій. І для того, щоб зірвати російські задуми, і для того, щоб досягти наших завдань, була доповідь головкома Олександра Сирського. І ще окремо обговорили з міністром оборони Рустемом Умєровим постачання зброї і комунікацію з партнерами. Нам потрібне суттєве прискорення постачання, щоб відчутно посилити можливості наших воїнів. На фронті мають домінувати не російські авіабомби і штурмові дії, а наша українська ініціатива, наше ППО, наша артилерія, наші дрони. Частково ми це вирішуємо завдяки нашому виробництву і кожному та кожній, хто допомагає силам оборони. Особливих результатів вдалося досягти щодо дронів. Дякую кожному і кожній, хто працює заради цього, хто виробляє дрони, хто тренує операторів
постачає все необхідне. І дякую кожному з партнерів, хто у цей час робить дійсно все, що може, аби зміцнити наші позиції. Дуже розраховуємо на оперативність постачання від Сполучених Штатів. Це постачання, яке має відчуватись у знищеній логістиці окупанта, у їхньому страху базуватись будь-де на окупованій території, а також у нашій силі, у силі, що має показати себе і на Покровському напрямку, і Курахівському, Сіверському, Лиманському, Куп'янському, на півдні держави, всюди, де Росія тисне і де ми її маємо витиснути. І також всюди, де можуть бути нові удари, ударні загрози. Ще одне за сьогодні. Була доповідь прем'єр-міністра України Дениса Шмигаля. Обговорили деталі щодо постачання зброї та снарядів, відповідної роботи з партнерами. Прем'єр-міністр прозвітував про перемовини щодо цього, про реалізацію рішень. Зокрема, я хочу подякувати уряду та особисто прем'єр-міністру Чехії за пришвидшення реалізації артилерійської ініціативи. Також детально проговорили сьогодні і підготовку до першого саміту миру. Роботу, зокрема, з державами глобального півдня. Урядовці, наші дипломати, Офіс президента, всі разом працюватимуть, щоб якнайбільше лідерів та народів могли проявити себе у роботі щодо миру. Також обговорили роботу на європейському напрямку, підготовку рішень, які очікуємо у червні, фактичного відкриття переговорів про вступ України в Європейський Союз. Це те, що дійсно потрібно і з нашого боку все готово. Дякую усім, хто б'ється та працює заради нашої держави і людей. Я дякую усім у світі, хто з Україною, усім, хто допомагає, допомагає вчасно. І саме так, як треба, щоб перемагати. Слава Україні!